Всім привіт! Ви на каналі English4UA. Сподіваюсь, що у вас все гаразд, ну, більш-менш нормально. До речі, останнім часом я отримую коментарі, що на відео я дуже серйозна та сконцентрована. По-перше, англійська – це вам не тралі-валі, щоб веселитися і скакати на столі. А по-друге, що останнім часом дуже важко зібрати думки докупи, тому що із-за цих подій, які відбуваються в країні, не знаю, яка це вже спроба зняти відео, тому що. Але спробуємо. Отже, сьогодні ми поговоримо про 25 найвживаніших дієслів в англійській мові. To be. До речі, зверніть увагу, що дієслово має початкову форму. Це інфінітив називається. Вона пишеться з частинкою to. Так само, як в українській мові, наприклад, ми кажемо робити, малювати, спати. Це початкова форма. Так само і в англійській мові. To be, to do, to make і тому подібне. Я вже знімала відео на тему, як дієслово be змінюється в теперішньому часі. Ми змінюємо в залежності від займенника. Отже, якщо вам цікаво і ви не знаєте, що це таке, то переходьте за посиланням та дивіться. To have – мати. Це дієслово також змінюється в залежності від займенника, тому що коли ви говорите про I, you, we, they, то це have. А якщо he, she, it, то це has. Ми зараз говоримо лише про теперішній час. To do – робити. І одразу хочу зазначити інше дієслово to make. Воно перекладається так само робити. Але є певна різниця. To make – це більше як створювати, робити щось руками. І, до речі, ці дієслова вживаються в різних виразах. Наприклад, коли ви кажете робити домашнє завдання – це do homework. Якщо це робити помилку – це make mistakes. Ці фрази потрібно просто запам'ятовувати. Але загальний переклад – це робити. І те робити, і те робити. To get. В цього дієслова дуже багато перекладів, воно вживається в різних комбінаціях, в різних фразах, в абсолютно з різними значеннями. Але таке загальне значення – це отримувати, наприклад, get message, отримати повідомлення. Але якщо, наприклад, в комбінації it's getting cold, це буде ставати, стає холодніше, холоднішає. To know – знати. Зверніть увагу, що буква сполучення KN читається як N. Ми не читаємо know, ми читаємо know. Також ви можете це букву сполучення зустріти в таких словах, як knife, ніж, або knowledge, знання. To go, бо іти або їхати, можна сказати go home, іти додому, або go to work, іти на роботу. To say, сказати. Якщо ви кажете сказати йому, to say to him. Але якщо ви використовуєте дієслово tell – розповідати, тоді ми to не використовуємо. I tell him. To think – думати. В котрий раз нагадую про вимову цього слова. Мені здається, що вже всі мають запам'ятати, що буквосполучення th читається як th. Think. Think – це не sink. Sink – це тонути або це раковина. Воно пишеться зовсім по-іншому. To see – бачити, look, дивитися. До речі, see має інше значення. Якщо ви хочете підтримати розмову, то замість того, щоб просто мовчати, сидіти, дивитися, або казати I understand, так ніхто не говорить, можна сказати I see. Воно перекладається як ясно або зрозуміло. Тобто ви показуєте своєму співбесіднику, що ви розумієте, про що він говорить. Тому зверніть увагу, що у цього слова багато також перекладів, не одне тільки бачити. Want – хотіти. Це слово часто плутають з заперечною формою will not. Тому що will not в скороченій формі буде won't. Won't читається, а хотіти – це want. Want. I want an ice cream. Я хочу морозива. Читаємо так. Якщо ви кажете «я не піду на роботу», «I won't go to work», то тут уже у нас зовсім інший звук. To take. Take – це брати. Так само в нього багато значень, можете подивитися. Я звертаю вашу увагу на вимову, тому що тут є звук «t», він відрізняється в англійській мові від українського. Це не «take», не «to take», а «take», «to take», «take». Ми вимовляємо його з придихом.
Якщо ви знаєте, що це таке, то переходьте за посиланням. У мене вже є відео на цю тему. А ми, до речі, вимовляємо з придухом три звуки «п», «т» і «к». Саме ці звуки видають ваш акцент. «To use» – «використовувати». Це слово до нас перекочувало, і всі кажуть «юзать», «юзер», і всі розуміють, про що йде мова. Тому воно навіть використовується без перекладу. «To let» – «дозволяти», наприклад, «let him go» – «відпусти», «дозволь йому піти». «To come» – «приходити». «To need» – «потребувати». «I need you» – «ти мені потрібен». «To mean» – «mean» – «означати», «мати на увазі». «What do you mean?» Що ти маєш на увазі? To give – давати. To start – починати. To try – пробувати, намагатися. To work – всі знають, що це таке – це працювати. Але не плутайте його зі словом walk. Вони вимовляються по-різному. В слові «робота» є звук «е», «work», та перша літера у нас читається як «в», витягуємо губи трубочкою, «work», а в другому слові так само є літера «w», вона читається так само, як «w», але наступний звук – це «o», «walk». «I go to work», я йду на роботу, але «I go for a walk», але я йду на прогулянку. Також не плутайте, бо часто не зрозуміло, хто куди йде, чи на роботу, чи на прогулянку. «To talk», «talk» – розмовляти, буквосполучення A-L-K читається як ok. Talk, walk, to feel – відчувати. Але в цього дієслова є і інше значення. Воно перекладається як торкатися. Тому, коли студенти кажуть «я відчуваю себе добре», вони починають перекладати дослівно, казати «I feel myself good». Це означає, що вони себе, ну якби, торкаються себе в різних місцях, скажімо так. І люди можуть подумати, ну, точніше, вони і подумають, що ви це і робите зараз. Тому це неправильна відповідь. Ви кажете «I feel good» – це правильно. Я почуваюся добре. Але «myself» ми не використовуємо. Це все на сьогодні. Сподіваюся, відео було для вас корисним. Якщо так, то ставте вподобайки та пишіть коментарі. Можливо, я в подальшому буду знімати подібне відео. Нагадую вам, що це теоретичне відео. Після цього відео всі дієслова не залізуть вам в голову. Вам потрібно ці дієслова повчити. Тримаємося разом. Не забувайте, що все буде Україна. До зустрічі!